значення. Поліцейські вибухотехнічної служби щодня розміновують деокуповані території від російського залізяча. Львів'яни Тарас Сало та Андрій Ільків торік у вересні на Харківщині одночасно підірвалися на російських заборонених протипіхотних мінах. Обидва втратили ліву ногу, та попри це героїчні правоохоронці повернулися до служби. Про них далі в нашому сюжеті. В той день ми порядка 5 штук отаких зняли. ОЗМ-72, це протипіхотна міна. А я підірвався на ось такі, ММ-2. На неї нажимаєш, відбувається вибух. Старший інспектор управління вибухотехнічної служби Львівщини Тарас Сало з побратимами торік навесні долучився до зведеного загону для розмінування деокупованих територій. Спершу працювали на Київщині. Ось така штучка, дуже небезпечна, важка зараза. Там були і авіабомби, і касетні боєприпаси, і засоби мінування, ну, тобто було дуже багато, де ми просто за день вивозили таку кількість вантажними машинами. Ірпінь, Буча, оце все ми теж розміновували. І вже коли звільнили Харківську область, то я ще пам'ятаю, начальник позвонив, каже, ти їдеш? Я кажу, ну, то треба, то їду, і, ну, які питання. 13 вересня Тарас, Андрій та Роман розміновували ділянку біля села Дементіївка, щоб слідчі могли документувати воєнні злочини росіян. Розстріляли автомобіль з людьми, тобто сім'ю. І автомобіль згорів, і нам треба було, теж там слідчо-оперативна група мала обстежити цей автомобіль. І ми мали зробити прохід до тої території. Вибухотехніки вже завершували роботу, коли Андрій виявив чергову протипіхотну міну. Вирішили її загородити, а знешкодити вже наступного дня. Я б несу до нього прапорці, а він ще взяв на фотоапарат, фотографував, ну, тобто її, і дає крок назад, і стає на міну, і підривається. Та й би мене на очах. Тарас із Романом кинулися рятувати товариша. Коли вже накладили, ну, турнікет, Тарас ще його дожимав, і вже почали, ну, так якби відтягувати, і піді мною була ще одна. І вже коли ми його евакуйовували, я ногою наступив на ще одну міну. Тобто, а справа в тому, що там були артобстріли, і воно землею то все поприсипало. Тарасу та Андрію відірвало ліві ноги, а Романа контузило. Евакуюватися допомогли військові, а цьогоріч навесні побратимам встановили протези. Чоловіки разом робили перші кроки, підтримували один одного. Раз Іванович вчиться ходити. А ну нахер ти впалися? Симулянт. Вперед. Молодець. У нас навіть документально це прописано в наказі, що люди, які відряджаються і працюють парами, мають бути психологічно сумісні. Роман наймолодший у команді. Він у вибухотехнічній службі лише 2 роки. Після того, як у нього на очах підірвалися товариші, поліцейський їздив на розмінування в інші регіони. Ти усвідомлюєш, що ти маєш робити з даним предметом? Але тобі все рівно лячно. Ну, проходить 2-3 секунди, ти себе опановуєш, ти зорієнтовуєшся, що ти маєш робити, продумуєш усі свої дії, всі свої чинки, і тоді все, працюєш. Андрій і Тарас уже повернулися до служби і хочуть продовжувати розміновувати деокуповані території, попри травматичний досвід. Так же само можемо приймати участь в ротації. Тобто це не є там така травма, що ставить хрест на вибухотехнічній службі. Та, треба дочистити ту територію. А хто її дочистить? Буду більш уважніший. Буду стимулювати другий раз більш бути уважним. І буду вже мати, і буду гонорово ставати одною ногою, тому що, ну, то таке. Другий раз не відріжуть. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.